Одна з головних тем для обговорення – оцінка об'єктів та порядок придбання нерухомості у комунальну власність Миколаєва. Згідно з законом України про місцеве самоврядування, керівництво міста має право на придбання будівельних об'єктів. Однак суперечливі випадки з придбанням приміщення нічного клубу або будівлі одного з дитсадків поставили під сумнів неупередженість торговельних перемовин. На думку учасників брифінгу, у чинному законодавстві існують недоліки, через що й виникає корупція. В тих аспектах, які взагалі життєдіяльності міста, в которых есть неурегулируемость, нет четко прописанных порядков, там вот эти вот коррупционные риски присутствуют. Щоб процедура придбання землі стала прозорою та зрозумілою, представники громадської ради розробили проект. Документ повинні розглянути на засіданні виконавчого комітету міської ради. Ми надіємося, що після цього вот таких вот ситуацій, коли непонятно, хто із должностних лиц приймає рішення приобретення того чи іншого об'єкта, хто веде переговори, каким образом они там договариваются о цене, как эта цена устанавливается, каким образом информируются горожане о том, что вот это происходит. Я думаю, что эти вещи будут сняты с появлением вот такого вот нормативного документа. Ще один суперечливий момент – пайова участь забудовників у розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури. Бізнесмен, який хоче щось збудувати, повинен сплатити податок до бюджету міста – від 2 до 5%. Фахівці впевнені, для бюджету обласного центру ці кошти – дрібниця. Зате підприємцям добре б'ють по кишені, адже поточні витрати забудовників чималі. Якщо у нас в минулому році бюджет міста був порядка 3,5 мільярда, то эта сумма по отношению к бюджету составляет где-то 0,08%. Но в то же время она отягощает стоимость квадратного метра недвижимости, которую создает инвестор. Експерти кажуть, європейські органи місцевого самоврядування скорочують адміністративні виплати, щоб підвищити конкуренцію на ринку будівництва. Однак цього замало. Ми хочемо ввести наконец-то вот этот механизм, который будет обеспечивать эффективное управление. А эффективное управление, оно всегда должно основываться на каких-то показателях и данных и анализе. У своєму проєкті рішення представники громадської ради пропонують на 3 роки встановити нульовий розмір пайової участі інвесторів. Вирішальне слово – за посадовцями. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.